Як і належить, зустріч високих гостей Сталін організував на найвищому рівні. Все було продумано до дрібниць. Від свіжих квітів у спальні Сари Черчилль, що супроводжувала батька, до прослушки, яку за наказом наркома внутрішніх справ Берії було встановлено в апартаментах президента Сполучених Штатів. Берію в хроніці ви не побачите. Ці кадри були вичищені цензурою. Але в Ялті він був, і за дивним збігом обставин першого ж дня несподівано привернув увагу свого піднаглядного об'єкта. Радянський посол у США Андрій Громико з іронією згадував. Президент звернувся до Сталіна із запитанням: «Хто цей пан, що сидить навпроти посла Громика?» «А, це ж наш Гіммлер, це Берія», – відповів Сталін. Рузвельт вічливо усміхнувся на цей дивний жарт, і конференція розпочалася. У наступні 8 днів сторони домовилися розчленувати повалену Німеччину на 4 зони окупації і нарахувати їй $20 мільярдів репарацій. Визначилися зі створенням Організації Об'єднаних Націй, яка забезпечуватиме міжнародну безпеку і співробітництво. Зійшлися на тому, що після падіння Третього Рейху СРСР вступить в війну з Японією, за що отримає Курильські острови і Південний Сахалін. Проте головним у Ялті залишалося питання про майбутній політичний устрій Європи. Особистий лікар Черчилля Чарльз Морган згадував. Черчилль більше не говорить про Гітлера. Він говорить про іншу небезпеку. Він уявляє картину, як комунізм, подібно до ракової пухлини, поширюється з однієї країни в іншу. У нього це стало нав'язливою ідеєю. Нав'язлива ідея була і у радянського керівництва. Цей сплав комуністичної ідеології та традиційної російської імперської зовнішньої політики був чітко сформульований самим Сталіним. Війна тепер не така, як в минулому. Той, хто займає територію, впроваджує на ній свою власну соціальну систему. Кожен впроваджує свою систему всюди, куди може дійти його армія, інакше і бути не може. Президент Сполучених Штатів не надто переймався дискусією войовничих партнерів. Він був переконаний, що світове панування досягається не силою зброї і жадібним захопленням чужих територій, а економічною експансією і загальновизнаним соціальним лідерством. Він і вирішив суперечку, запропонувавши Сталіну зовнішньополітичний принцип доброго сусіда. Рузвельт ніколи не озвучував справжніх причин виникнення цієї ідеї, і ми можемо тільки припускати логіку його міркувань. У новій двополюсній моделі світу людство набуде право вибору. Америка – це майже 70% промислового виробництва планети і тотальний контроль над світовими фінансами. А що може протиставити дядечко Джо? Командну економіку і загальну зрівнялівку. Отже, в результаті суперництва сумніватися не доводиться. Пропонуючи мирне співіснування, я тим самим готую крах комуністичної ідеї. Радянські історики ще довго будуть розчулені теплим, майже дружнім союзом Сталіна і Рузвельта проти злобного Черчилля і навіть назвуть на честь американського президента вулицю в Ялті. Підступність політичного троянського коня, якого протягнув Франклін Рузвельт в оточену фортецю світового комунізму, проявиться лише через півстоліття. Радянський Союз дійсно не витримає конкуренції і розвалиться. Але тоді, у лютому 45-го, цього ніхто не знав та й не міг знати. Там продовжували ділити Європу. Дійшли згоди на диво швидко і пояснювалося це просто. Ще в жовтні 44-го в Москві Черчилль і Сталін калійно поділили сфери впливу. Причому важливо не те, як поділили, а яким чином це було зроблено. Черчилль писав у мемуарах. Я взяв піваркуша паперу і написав: «Румунія,
Росія 90%, інші 10%. Греція, Великобританія в згоді зі США 90%, Росія 10%. Югославія 50/50%. Угорщина 50/50%. Болгарія. Росія 75%, інші 25%. Я передав цей листок Сталіну. Він узяв олівець і поставив на листку велику пташку. Для врегулювання питання знадобилося не більше часу, ніж для того, щоб цей папірець написати. Згодом цей беззвучний рух сталінського олівця відіб'ється скреготом танкових гусениць всією Східною Європою. Але доводити своє право на володіння муситимуть вже спадкоємці великого вождя. У червні 53-го в Німеччині, у жовтні 56-го в Угорщині, у серпні 68-го в Чехословаччині, у грудні 81-го у Польщі. У лютому 45-го в Ялті таким рішенням усі були задоволені. Лідери трьох великих держав підписали декларацію про звільнену Європу, де дружно декларували суверенне право усіх народів обирати ту форму уряду, за якою вони житимуть. Молотов згадував: Пишна така була декларація. Американці дали проєкт. Я до Сталіна прийшов із цим документом, кажу йому: щось вже занадто. Нічого, каже. Ми можемо виконувати далі по-своєму. Справа у співвідношенні сил. Вождь комуністичної імперії знав, що у світі поки немає такої сили, яка б могла протистояти його величезній військовій машині.